нищівне весілля. На Закарпатті чоловік після одруження доньки облив бензином і підпалив будинок, машину та себе. А у Львові дебошир відкрив вогонь з пістолета просто біля ресторану, де теж святкували весілля. У Києві дворічна дівчинка кілька днів прожила у квартирі з мертвими батьками. На Львівщині у подружжя пенсіонерів влучила блискавка, чоловік загинув на місці, жінка травмована. А на Рівненщині у вікно спальні депутата райради жбурнули гранату, що розірвалася просто біля ліжка. У Польщі п'яний українець на повному ходу протаранив дерево і загинув. На Мальдівах водій автобуса заснув за кермом і на смерть збив 31-річну українську туристку. А в Грузії біля парламенту встановили гіпсовий бюст голови МВС із кнопкою. Якщо натиснути, міністр вибачається. Надзвичайні новини в ефірі ICTV. З вами Вікторія Сенек. Вітаю і готуйтеся побачити найголовніше. Останній поцілунок. Ветеран бойових дій на Сході приголомшив усе село. Кого він поцілував перед раптовою і гучною смертю? Наслідки непростих розбірок. Що буде з екс-головою адміністрації за розстріл народного депутата? І що він розповідає про елітний відпочинок для обраних? Фільм жахів у київській квартирі. Дитина більше тижня прожила у квартирі з мертвими батьками в компанії двох котів. Кричущий медичний скандал на Київщині. Швидка покинула пацієнта помирати на вулиці. Смертельна небезпека на природі. Ви не повірите, кого можна зустріти на відпочинку і в що втрапити. Не зміг змиритися і буквально вирвав серце з власних грудей. На Київщині чоловік скоїв просто жахаюче самогубство. Загиблий виявився ветераном війни на сході України. Звідти привіз за собою і смерть. Страшно навіть уявити, що разом із ним могли загинути всі, хто був поруч. І ще за якусь мить до загибелі він підходив і цілував дитину. Ціле село у стані глибокого шоку. Залита кров'ю земля, розкидані повсюди шматки одягу та понівечені вибухом дерева. Це все сліди моторошної драми, що розігралася у селі Чупира на Київщині і буквально шокувала усіх його мешканців. Саме на цьому місці, за кількадесят метрів від житлових будинків, від вибуху бойової гранати загинув 36-річний ветеран АТО. Все сталося практично на очах його сусідів. Вони бачили, як Микола спускався у цей ярок за якісь секунди до трагедії. Ну, взагалі, пішла людина, то я пішла. Чую такий взрив, як будто це в грузовій машині вистрілило колесо. Ну, грузова, гружена машина. Ну, як гахнуло, то й гахнуло. Дивлюся, хтось побіг до них. Коли вже я дивлюся, біжить екстрена допомога в червоній одязі. Діти і пішли на місце, куди я сюди дійшов, бачу, лежить на дорозі. Але де взялася ця злощасна граната? Чому досвідчений вояк, який не раз мав справу із боєприпасами, не зміг уникнути вибуху? Правда шокує. Чоловік підірвав себе навмисно. Я зайшла в хату, мені сказала невістка, що він поцілував малу прем'яницю свою, пішов. А потім прибігла сусідка, яка живе там у крайній хаті, і сказала, вибух було чутно далеко. Ба більше, Микола зробив це показово. Приурочив свій страшний вчинок до великого свята і фактично вирвав власне серце з грудей. Він тримав гранату в правій руці та приложив її до лівої частини свого тулуба, саме в області серця. Як наслідок, ми маємо рвану рану грудної клітини зліва та відірвану кисть правої руки. Можливо, свято до Дня Перемоги він вирішив якимось чином себе, щоб його запам'ятали, адже він говорив, що коли він буде саме позбавляти себе життя, про це будуть знати всі. Але що саме і кому намагався довести Микола? Його рідні губляться у здогадках і не розуміють, чому чоловік виніс собі смертний вирок. А як ви думаєте, що могло його на такий крок страшний? Що... Чесно говоря, не знаю. Але в селі перешіптуються, що Микола і раніше намагався вкоротити собі віку. Ще до служби на Сході його підкосило болісне розлучення із дружиною. Проблеми Микола почав заливати алкоголем і ще більше підірвав нервову систему. А потім була війна, смерті друзів і тяжке поранення. З його бригади, чи то роти, чи хто там, що в його було, залишився ще тільки один чоловік. Остальних нема.
Його товариш, який його витягнув тоді, як його поранили, його вбили 14 січня. Хто в його було голові, хто не спів. Чоловік розчарувався у людях і мучився думками про те, що він більше не потрібен державі, яку захищав. Авдіївку його поранили, було загострення в 17-му році. Командири ніхто нічого не цікавився. Поїхав, його забрали з Дніпропетровська сюди, в госпіталь Білоцерківський. Тоді йому треба було до нервопотога, там жінка була така, коротше, противна. Ну, конфлікт в неї зразу. Він перестав лічитися і на тому все, він зійшов з госпіталю. Більш ним ніхто не цікавився, нічого. Навіть підтримка родини не змогла витягти чоловіка з прірви. Його смерть кваліфікували як самогубство. Тож винних не шукатимуть. А в Одесі привезли до суду непростого стрільця, що поцілив у самого народного депутата. Найближчі два місяці Володимир Зінченко, екс-голова районної адміністрації та власник міні-готелю в курортному селищі Санжійці, проведе у СІЗО. Він надзвичайно обурений і тепер розповідає неймовірні деталі про елітний відпочинок наших віп-туристів. Невеличка зала у Відіопольського районного суду, а на лаві неабихто – колишній голова Білгород-Дністровської районної адміністрації. Володимир Зінченко на власному подвір'ї підстрелив народного депутата України Олександра Урбанського. Он накинулся на меня с кулаками, он достал пистолет и выстрелил два раза, и один из них вот попал мне в левую ногу. Нардеп тепер шкодує, що разом із дружиною порадили її подрузі поїхати на відпочинок у курортне селище Санжейку і зупинитися в міні-готелі Володимира Зінченка. Сам депутат має дачу неподалік, тож увечері подружжя завітало провідати знайому. І тут у приміщення зненацька залетів озброєний господар. Ворвався неадекватний хазяїн, почав пред'являти там якісь претензії, кричати на жінку, в грубій формі сказав, щоб там... Так, хто з ним договорилася, вийшла на вулицю, це подруга моєї жени, жена теж вийшла. Він заведомо приходив розбиратися з жінкою і мав з собою вже пістолет. А ось власник будівлі про початок конфлікту розповідає зовсім інше. За словами Зінченка, цей будинок насправді не готель, а його оселя, де він живе разом із 84-річною тещею. У сезон частину кімнат чоловік здає в оренду. Каже, кілька місяців тому жінка на ім'я Євгенія забронювала залу для тренінгу на 10 осіб. Але замість спокійної конференції влаштувала масштабну гулянку. Повний хол людей, де там чоловік 30. Длинний стол, на столі закуски, випівки, напитки. Ну, народ гудить по повній програмі. Я бачу машин рядом куча, такі круті машини, мотоцикли теж, ну, наворочені такі. Побачене обурило орендодавця, тож він зажадав від Євгенії пояснень. Але та вийшла в компанії кількох жінок і чоловіків. Володимир Зінченко пригрозив, що викличе поліцію. І саме ці слова начебто розізлили незнайомця з бородою, який і виявився згодом нардепом Олександром Урбанським. А він, ти п'яний, погадла, і б'є мене цим, ну, головою, лбом в висок сюди. І тут зліва, справа пішли удари, почалась стрільба. Почали палити туди-сюди, туди-сюди. 4-5, я так послышав, 4-5 вистрілів. Коли я встав з землі, він держав отак на прицелі. А жена, ну так вона сказала, що жена. Я жена, ви знаєте, хто це такий? Це депутат Верховної Ради. За словами Зінченка, зброя була саме в депутата і його друзів. Пістолет і щось схоже на рушницю. Це підтверджує і помічник власника міні-готелю. Ну, я бачив чітко, що в Курбанській цілі це Володимира Ніколаєвича, і говорить, я депутат. Я визивав перший 102. Тому що мені Ніколаєвич сказав одразу, Юра, визивай 102. Травматичний пістолет, з якого був поранений народний депутат, не знайшли. Тому досі не з'ясували, кому він належить і хто з нього стріляв. Проте одразу після стрілянини на території міні-готелю правоохоронці знайшли три незареєстровані рушниці. Поки їх перевіряють експерти, Зінченка відправили в СІЗО без права на заставу. Будемо писати апеляцію, тому що рішення суду є безпідставним і таким, що ми вважаємо, що заказною.
Підозрюваний вважає, що в нього хочуть забрати його маєток, у якому і відбувся скандал, хоча проблеми можуть бути значно серйознішими. За хуліганство та незаконне поводження зі зброєю чоловікові світить до 7 років ув'язнення. Вибух прогримів уночі на Рівненщині. Невідомі кинули гранату в будинок лісника. Це сталося в селі Яцьковичах у Березнівському районі. Опівночі невідомі жбурнули боєприпас у відчинену квартирку. Зараз ви бачите наслідки. Постраждалих, на щастя, немає, оскільки вдома нікого не було. В поліції з'ясували, що вибухнула граната РГД-5. Слідчі припускають, що до цього можуть бути причетні лісокради, яким лісник заважає. Кримінальне провадження відкрили за статтею хуліганство. Якщо гранатометників знайдуть, їм світить до 7 років в'язниці. За результатами огляду, працівниками вибухотехнічного відділу ГНП встановлено, що в одній із кімнат вибухнула граната РГД-5, яку вкинули через вікно з території подвір'я. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, оскільки вся сім'я перебувала у Рівному. Без їжі та води, поруч з мертвими родичами. Жахлива історія у Києві. Тільки уявіть, дворічна дівчинка у компанії двох котів провела біля тіл батька і матері більше тижня. Сусіди спочатку звернули увагу на незвичну тишу. Та лише коли з квартири по всьому під'їзду розійшовся нестерпний запах, забили на сполох. Справжній фільм жахів у нашій страшній реальності. Від такого здають навіть найміцніші нерви. Мешканці цього будинку на столичних Березняках пережили справжній шок. Люди поскаржилися на підозрілий запах, який з кожним днем ставав все нестерпнішим. І от жах. У квартирі на 7-му поверсі поліцейські знайшли одразу два трупи. Сімейну пару Михайла і Вікторію ніхто не бачив близько тижня. Дочка пропала, вона не відповідала на дзвінки. Мама її іскала дуже довго. Потім, значить, визвала міліцію. Вони приїхали десь 2-го числа. Побили, уїхали, двір не захотіли вскривати. Прийшла вот это второй раз. Вот. Они ж їй сказали подождать какое-то время. Вот. Прийшла второй раз, опять ніхто не відкриває нічого, вона вже і вонь вже була в під'їзді. Батьки зятя давно померли, тож його ніхто не шукав. А от мати Вікторії наче відчувала біду. І зрештою домоглася, щоб двері до помешкання зламали. Під час примусового відкриття квартири, де вони мешкали, було виявлено два трупи чоловіка та жінки. Двері до квартири були зачинені зсередини. На тілах померлих слідів насильницької смерті під час огляду судово-медичним експертом виявлено не було. У приміщенні справжній гармидер, розкидані речі, все засипано сміттям. Подружжя настільки давно померло, що після відкриття дверей дихати немає чим у всьому під'їзді. І тільки уявіть, сусідів весь цей жах зовсім не дивує. Навпаки, люди звернули увагу на раптову кількаденну тишу, бо Михайло і Вікторія постійно гучно сварилися. Они занимались изготовлением, продажей, сами кололись. Вы понимаете, что это такое? Это наркоманы, законченные наркоманы полностью. Потому что тут в подъезд нельзя было войти. И на лестницах сидели со шприцами, страшно было вообще ходить. Наркоманські зібрання парочка влаштовувала просто на очах своєї маленької доньки. Дівчинку правоохоронці знайшли поруч із батьками в зачиненій квартирі. Спочатку подумали, що вона теж мертва, та дитина ледве-ледве, але дихала. Дворічну дитину у майже непритомному стані, геть виснажену, медики на руках винесли і повезли до лікарні. Беззахисна дівчинка без їжі та води провела поруч із тілами батьків щонайменше тиждень. І це неймовірне диво, що вона вижила. Малечу лікарі ледь встигли врятувати. Але куди ж дивилася її єдина бабуся? В якому состоянии ваша внучка? Едем, все лучше идет все на улучшение. Сколько она провела там сама? Я, мы еще ничего толком не знаем. Только мы еще вскрытие, после вскрытия. А вы знали, что ваша дочка употребляет наркотики? Нет. Почему не забрали ребенка? Нет. Та жінка явно не договорює. Її зять Михайло ще зі школи мав проблеми з наркотиками. Починав з легких, а потім підсів на голку. І дружині нав'язав вбивчу звичку.
Но мама же знала, что они наркоманы. Мама хотела забрать ребенка, ребенка не давали. Девочка с торможением. Но я не думаю, что она ненормальная. Там просто никто не занимался. Понимаете, там им просто было некогда. Можливо, саме тому, що дівчинка майже не розмовляла і ніколи не плакала, ніхто з мешканців і не забив раніше на сполох. Люди лише чули, що у квартирі нявчать двоє котів, але на це уваги не звернули. Тваринам пощастило. Вони вижили разом зі своєю маленькою господиною і знайшли прихисток у сусідів. А от опікуватися дитиною, ймовірно, тепер все-таки буде бабуся. А починається все з виховання. Скандал в одному з дитячих садків Запоріжжя. Одна з вихователів тягає та штовхає дітей, яким по 4 роки. Є навіть свідки, які все бачили, зафільмували і виклали в інтернет. Жінка пропрацювала з дітьми цілих 30 років, аж раптом просто вийшла із себе. Як же так? І що тепер буде з нею? Наші журналісти побували в скандальному дитсадку і вже знають деталі. Безпощадно хапає за руки і трясе, наче груші. Аматорські кадри, що шокували Запоріжжя. Це вихователька дитячого садочка. Так доглядає за малими бешкетниками. Відео бачила сьогодні. Ну, погано, що можу сказати, погано. Ніколи такого відношення дітей не було. У мене другий дитинок ходить на підсадок. Тривожне відео зняли з будинку навпроти. Утім, випадковий свідок до поліції чомусь не звернувся, а просто розмістив своє кіно у соціальній мережі. Правоохоронці примчали до дитсадка, щойно переглянули шокуючі кадри. Поки ще на грані перевірки. Проводяться перевірки? Проводяться. Ми ще тільки почали проводити перевірки, тому поки ще сообщити нічого не можна. Виховательку, яка так оскандалилась, звати Наталія. У неї чималий стаж роботи. Фактично 30 років жінка присвятила вихованню дітей. Та поспілкуватися з нею журналістам не вдається. Виявляється, педагог раптово звільнилася, бо начебто не хоче більше працювати в садочку. Проводиться службове розслідування і воно ще проводиться. За результати ми службового розслідування буде надана інформація. А на сьогоднішній день даний вихователь в дошкільному закладі не працює, звільнена. Вона сказала, я не зможу працювати. Все. Та колеги виховательку не засуджують, навпаки, усіляко захищають. Мовляв, жінка насправді любить дітей. Просто цього разу малі бешкетники її довели ледь не до сказу. Цю людиною працюю 10 років і подібних фактів не було. Вона не настільки така мегера, яку тут хочуть із неї зробити, ну чесно. 15 дітей там чи скільки, вони стоять вже в парах, вони ж нікуди не пішли. А 3 дитини, які, ну ви ж розумієте, вони ж роблять, що їм там заманеться. У них вчора складні діти. Батьки, чиї діти отримали стусанів від педагога, писати заяву в поліцію відмовилися. Чи дійсно вихованці могли так рознервувати дорослу жінку, що та вдалася до рукоприкладства? Не віриться, але дехто навіть підтримує такі суворі методи виховання. Просто чоловічий фактор. От свого дитина я знаю, що там 5 дітей, які постійно тероризують групу. Тобто можливий нервовий зрив, як вважаєте? Так. Да. У поліції ж поки проводять перевірку, і лише за її результатами стане відомо, чи загрожує кримінальна відповідальність вже колишній вихователці. Великий переполох на весіллі. У Львові чоловік розрядив обойму просто біля ресторану, де саме чекали прибуття наречених. Аби агресор не перетворив святковий день на траурний, гості викликали поліцію. Агресором виявився 37-річний чоловік, який живе неподалік. Узяти його голими руками було завданням не з легких. Дебошир кидався на копів, лаявся та відмовлявся віддавати зброю, тож довелося надягнути на хулігана кайданки. Вже згодом поліцейські з'ясували, того дня неадекватний чоловік добряче перепив і вирішив настрашити усіх довкола. Після кількох пострілів у повітря він викинув свій пістолет. Неподалік від вказаного місця було знайдено один з набоїв та кобуру від пістолета. Особа поводилася неадекватно. Було пізніше знайдено пристрій для відстрілу гумовими кулями. Скажу я вам, українське весілля – то нині дуже небезпечна подія. На Закарпатті батько нареченої наче сказився після гулянки. Взяв каністру бензину, облив будинок, автомобіль і навіть себе.
У це страшно повірити, але вже наступної секунди відчайдух підніс запальничку і спалахнув, як смолоскип. Горіло і все довкола. Стався цей жах у селі Косині Мукачівського району. 43-річний постраждалий отримав 80% опіків тіла. Він у лікарні буквально при смерті. І що найгірше, постраждала й 19-річна дочка, яка напередодні вийшла заміж. Дівчина героїчно намагалася загасити на батькові вогонь. Залишайтеся у безпеці. З надзвичайними новинами усе найважливіше тільки починається. Кричущий медичний скандал на Київщині. Швидка покинула пацієнта помирати на вулиці. Смертельна небезпека на природі. Ви не повірите, кого можна зустріти на відпочинку і в що втрапити. Масштабний переполох у Запоріжжі. Медики та поліція штурмували квартиру пенсіонерки, що забарикадувалася всередині. На Запоріжжі в ДТП потрапила ціла родина. Водій так поспішав, що пішов на обгін по узбіччю. Автомобіль занесло, і він кілька разів перекинувся. Момент аварії вдалося зняти чоловікові, який їхав на зустріч. Ось машину кидає, вона перевертається і зупиняється на даху. Це диво, але люди всередині, подружжя та двоє дітей, майже не постраждали. Вони самі почали одне за одним вилазити з авто і навіть відмовилися від медичної допомоги. Відомо, що люди їхали з Мелітополя до Запоріжжя. Усе це сталося при в'їзді у місто. Водієві 34 роки. За порушення правил дорожнього руху на нього склали протокол. Справжній скандал на Київщині. Медики екстреної допомоги покинули помирати пацієнта просто неба, бо подумали, що він безхатько. Просто витягли непритомного пенсіонера з автомобіля, поклали на холодну землю і поїхали собі геть. За добу чоловік помер у лікарні, в нього не витримало серце. Чи можна було врятувати бідолашного, якби йому вчасно надали допомогу? Ви впевнені, що навіть після виклику швидкої можна справді чекати на порятунок? Це село Циблі, що на Київщині. Нечуваний скандал тут розгорівся після того, як у мережі з'явилися ось ці шокуючі кадри. Ви лише подивіться, медики дістають непритомного чоловіка із машини швидкої, вкладають його посеред дороги і спокійно їдуть геть. Давайте там боку положимо. Ось тут. Усе відбувалося на очах у сільського голови. Лікарі привезли 66-річного непритомного пацієнта саме під його будинок. Шокований чоловік не одразу зрозумів, що відбувається. Я їх запитав, чому вони приїхали сюди. Вони відкрили свій автомобіль і сказали, що ми з п'яних нікуди не забираємо і ми його вигружаємо біля вас. На що їм заперечив, що у вас є певна інструкція, по якій ви маєте працювати, і людина, можливо, потребує медичної допомоги. Сергій пригадує, перед тим, як приїхати, хтось із медиків швидкої зателефонував йому і запитав, куди їм подіти місцевого мешканця без свідомості. У Василя Петровича був паспорт, але без прописки. Непритомний чоловік кілька годин пролежав на землі біля церкви у центрі села. Звідси до будинку сільського голови понад 2 кілометри. Але медики швидкої не полінувалися і відвезли пацієнта саме туди. Медики вирішили, що чоловік просто сильно напився і заснув міцним сном. Хоча співмешканка пенсіонера, яка прибігла на місце, благала лікарів відвести його до лікарні. Жінка розповіла, що чоловік вже давно має проблеми із серцем. Вони подивилися, що приписки немає і цей куди до голови сіє. А я кажу, а при чому голова сіє ради? Вести його треба, кажу, в лікарню, оказувати допомогу. Поклали його на носилки і понесли, і погрузили. Тетяна Васильівна каже, була переконана, чоловіка повезуть до лікарні. Лише наступного ранку вона дізналася, що медики буквально покинули його помирати на дорозі. Дивився за цим чоловіком, думав, що він дійсно п'яний і трошки проспиться і піде далі, але ж після сплину 3-4 годин ми до нього підходили, але його стан не покращувався. Він піднімав голову, він сідав, але він видно, що чоловік не розумів, де він і що він взагалі робить. Лише після другого виклику схвильованих селян пенсіонера таки забрали до лікарні. Але було вже надто пізно. Через кілька годин він помер в реанімації. У чоловіка зупинилося
за серце. Він був дуже кволий, в'ялий. Його провели санітарну обробку, переодягли, покормили, підключили йому лікування. Дочка загиблого переконана, батька можна було врятувати. Про його смерть вона дізналася вже наступного дня. Наталію відшукав саме сільський голова. Жінка каже, коли побачила відео, на якому її батька наче не потріб, лікарі викидають на дорозі, то ледь не зумліла. Я не медик, як інсульт, тобто в нього ноги якісь підкручені, там щось руками махає, і на той час він був живий. Мені здається, якби вони вчасно надали допомогу, то він би був живий. А от керівник бригади швидкої допомоги запевняє, його підлеглі діяли згідно з інструкцією. Мовляв, у лікарні ніхто не хоче приймати пацієнтів на підпитку. Тому, аби не покидати нещасного п'яничку просто неба, вони вирішили доставити його до будинку сільського голови. Бо, на їхню думку, проблеми усіх мешканців, навіть зі здоров'ям, це головний біль виключно керівника громади. Повністю за своїх жителів, за здоров'я, їхні побутові умови, за все відповідає керівник громади. Бригада під'їжджає до голови сільради. Каже, шановні, треба вирішувати по даній людині питання. Давайте ми в двір до вас заведемо, ну, ми не можемо на дворі лишити серед вулиці, лежати людину. Немає жодної палати, ні в одній лікарні, де можна положити п'яну людину. Зараз у ці кричущі історії мають розібратися правоохоронці. Сільський голова вже написав заяву до прокуратури. Це неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки для хворого. Ну, ви знаєте, що він помер. Призначено ряд експертиз, які зараз перебувають на виконанні. Невже медики втратили людяність і просто проігнорували свій обов'язок врятувати будь-якою ціною, бо пацієнт був п'яний? Але навіть якщо слідство доведе, що чоловікові можна було допомогти, лікарям світить лише до 2 років в'язниці. Били по ребрах і душили, аж поки не втратив свідомість. У харківському слідчому ізоляторі сусіди по камері відгамселили 41-річного Олексія Безрука. Його арештували через криваву сутичку з правоохоронцем. Поліцейському не сподобалося, як Безрук припаркував авто, і один із копів під час сварки вдарив по дзеркалу машини. Водій у відповідь відкрив вогонь із пневматичного пістолета. Патрульний намагався втекти. Вскочив у машину стрільця, але той у притул через відкрите вікно кілька разів вистрілив правоохоронцеві просто в голову. Тепер запевняє, думав, що хочуть вкрасти його авто. Поранений коп у тяжкому стані в лікарні. Тепер до санчастини СІЗО потрапив і його кривник після запальної бесіди зі своїми сусідами по камері. Родичі побитого арештанта запевняють, що напад на нього організували правоохоронці. Хоча він і сам, схоже, конфліктний хлопець. Да, это только его родственники и сослуживцы. Они его заказали. Даже начальник СИЗО сам намекнул на это. И мне его сестра там в перерывы на суде угрожала, сказала, что мы его все равно оттуда не выйдет, и вашей семье будет конец. Есть неподтвержденная информация. Он находится в камере с бывшими добробатами, либо иным образом людьми, причастными к правоохранительной системе. Моторошна історія з откровеннями з перших вуст уже найближчим часом у спецрепортажі надзвичайних новин. Мертві серед живих. У Вінниці власниця собачого розплідника влаштувала для тварин справжню катівню. Сусіди ледь не мліють, коли заглядають через паркан. Там, серед заморених, голодних і ще живих чотирилапих, розкидані трупи. Їх ніхто не прибирає, і в людей просто урвався терпець. Маленький валір, 1,5 на 1,5, 3 собаки, з них одна труп живих. Німецька овчарка, труп, 2 лайки живих. Це Леонід зазирнув через паркан до своїх сусідів. Там цілий собачий розплідник, який люди вже давно охрестили катівнею для тварин. Подивилися, там реально ужас. Породистих собак сусідка розводить вже 10 років. Але ж як? Вівчарки, хаски, мопси, англійські бульдоги живуть у тісних клітках та брудних вольєрах. Постійно недоїдають і хворіють. І це при тому, що сама заводчиця – ветеринар. Вони в таких условіях тримають, що там просто ужасно. Це для тварин такі условія, це ужас. Я б її саму засадила в такі условія, що вона сиділа. Через недогляд собаки часто гинуть, але прибирати трупи власниця не поспішає. Вони валяють.
трапляються не лише в клітках, а й просто серед двору. Ось лежить собака з душа, і вон є за вольєром і овчарка. Бачите? Ось морі страшенний, і це вже продовжується більше 10 років. Це сусіди зняли, як жінка витягує з вольєра дохлу тварину. Коли температура більше 20 градусів, дихати от на нашій території просто невозможно. Найбільше мешканці бояться небезпечних інфекцій, але заводчиці собак на це начхати. Поможете до нас підійти? Я можу до вас підійти. Ми їх попереджали, ми їх просили, щоб вони прибирали або закопували, або виносили. Коли сусідам урвався терпець, вони викликали поліцію. Але правоохоронців господиня на подвір'я теж не пускає. Попасти на територію цього домогосподарства працівники поліції не могли, тому що господарі заперечували. Для цього нам потрібно отримати ухвалу суду. Потрібно провести обстеження самих тварин і провести огляд місця подій, огляд, в яких умовах утримуються собаки. Правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Недоглянутих та голодних собак уже готові забрати зоозахисники. Щойно дозволить суд. І сміх, і гріх. Українські жінки і коня на скаку зупинять, і в палаючу хату зайдуть, ще й проженуть найзатятішого ворога. І все це незалежно від віку. А ця столична бабуся запхнула би за пояс навіть співробітників охоронної фірми. Мешканка столичної багатоповерхівки помітила, як молодик, що шукає на її власноруч викоханій клумбі та безжально топче квіти. Недовго думаючи, жіночка вискочила на двір і гайда проганяти на хабу. В мережі пенсіонерку навіть охрестили месницею, що псує життя наркоманам, які ховають у клумбах закладки. Голубівня просто у квартирі. Ви не повірите, у Запоріжжі живе жінка, яка розводить голубів у своїй двокімнатній оселі. Шокуючу картину побачили рятувальники, яких господиня сама покликала, бо не змогла самостійно відчинити двері. Коли ж вони увійшли всередину, були просто приголомшені. Наші журналісти теж були там. Запорізьким медикам та рятувальникам надійшов тривожний дзвінок. Із квартири на третьому поверсі не може вибратися старенька квола господиня. Упала самостійно, піднятися, відкрити двері не може, нуждається в медпомощі. Було прийнято рішення проникати в квартиру з допомогою автовишки. Піднявшись, рятувальники ледве не попадали з драбини, бо з вікон квартири почали вилітати голуби. А коли опинились всередині, вжахнулись, бо птахи були скрізь. Було дуже багато мусора, голубей, повна антисанітарія. 70-річній господині надали медичну допомогу, але їхати в лікарню вона категорично відмовилася. Усе в квартирі в екскрементах птахів. Скільки їх тут, навіть неможливо порахувати. Жінка живе з голубами вже понад два десятки років. Вона заказувала по два, по три мішка корму. У неї корм стоїть в коридорі, вона кормить цих голубей. Вона живе, вона з ними спить, у неї отут, везде. Помет вместо полу. Дома у нее птенцы и, ну, в общем, голуби. Ну, бесполезно. Нет. Без ее разрешения ее ни в дурдом не будет больше. Мешканці, які страждають від такої антисанітарії та нестерпних запахів, куди вже тільки не зверталися. Але все марно. Люди вже давно бояться за своє життя, бо не знають, чого ще чекати. Вона чуть-чуть больна, не чуть-чуть, даже можна сказати. Вона може ночью, днем, в любое время, матом, на всю вулицю відкрити, буває навіть в окно. Висунеться і кричить. Неізвісно, що вона витворить далі. Вона може і газ в крайньому випадку навіть відкрити. Раніше про жінку хоч якось дбали соціальні працівники, але останнім часом пенсіонерка просто перестала їх пускати. То говорить, що приносять щось отравлене, то шпінат отравлений, то хліб отравлений. Це вже вопрос більше, мабуть, до лікарні, якщо людина неадекватна. Тільки на їй стало краще, як вона знов взялась за своє. Жінка фактично забарикадувалась в своїй квартирі. Ані соціальну службу, ані листоношу, яка принесла їй пенсії, вона нікого до себе не пускає. Не відчиняє вона і нашій знімальній групі.
Ми змогли зв'язатися із дивною пенсіонеркою телефоном. Ви лише послухайте. Жінка нібито не помітила, що в неї вдома оселилася зграя голубів. От окна відкрите, залітають. Я спочатку одного підкормила, за ним ще там. Ось так один за другим вони втягнулись. Я не сільський житель, я поняття не предполагала, що таке можливо. Пенсіонерка запевняє, готова позбутись голубів, але, мовляв, не знає як. Сусіди розповідають, що колись жінка працювала гінекологом у місцевій поліклініці. А коли вийшла на пенсію, почала розводити птахів через самотність. Дітей у Людмили немає і, вочевидь, соціальні працівники – єдині, хто ще може пенсіонерці допомогти, якщо, звісно, їм вдасться потрапити в квартиру. А от розбійники заходити не соромляться, навіть о третій ночі. У Дніпрі зухвалі бандити не просто прийшли, а ще й підірвали банкомат. Вибух був настільки потужним, що в перукарні, на фасаді якої саме встановлений термінал, вщент рознесло прибудову, вирвало двері та ледь не повалило стіни. Це просто якесь неймовірне диво, що ніхто не загинув. Бо ні в приміщенні, ні на вулиці людей не було. І це диво не одне. Злочинцям довелося тікати з порожніми руками, бо вони дещо переборщили з вибухівкою, і касети з грошима так привалило уламками, що злодії їх не знайшли. Гроші змогли витягти тільки експерти-криміналісти. Нині власники перукарні та представники банку підраховують збитки від руйнувань. У поліції припускають, що банкомат накачали газом. І встановлено вже, що попередньо гроші не вдалося забрати злодіям. Звичайно, метою було заволодіння грошима, однак щось, можливо, пішло не так, і їм не вдалося дістати саме ці касети, в яких знаходились грошові кошти. 15 років минуло від одних із найстрашніших вибухів в історії сучасної України. Склади з боєприпасами у Новобогданівці на Запоріжжі горіли 2 тижні. Загинули 5 людей. 4 роки знадобилося, аби очистити територію від вибухівки. Тільки зараз стало ясно, після страшної катастрофи в землі довкола лишилося ще багато набоїв. Їх спокійно викопують та торгують ними. Днями Служба безпеки викрила банду, що заробила так мільйони. Місцевий бізнесмен діяв разом з охороною одного з таких складів. Винайняли 20 місцевих жителів, які як кроти рили землю в пошуках зарядів для граду та мінометних мін. А потім розбирали їх і продавали на металолом. Тільки під час обшуку в копачів знайшли близько 8 тонн снарядів. Усім учасникам злочинного бізнесу світить до 5 років тюрми, а керівнику охорони бази загрожує до 6 років ув'язнення. За даними слідчих, він щодоби заробляв щонайменше 100 тисяч гривень. Ділки займалися незаконним видобуванням на територію складу зброї та боєприпасів, яку в подальшому розрізали, переробляли та здавали як металобрухт. За інформацією оперативників, за день вони видобували та переробляли від 2 до 5 тонн боєприпасів. Непередбачуваним та небезпечним може бути не тільки злочинний бізнес, а й простий відпочинок на природі. Не повірите, але це не просто незабутні враження, а й ризик для здоров'я та життя. Карколомна ДТП в горах сколихнула всю країну. Вантажівка з білорусами, якою керував місцевий житель, зірвалася в Чорний Черемош. Загинули 3 людей, 9 госпіталізовані. І такі випадки не поодинокі. Днями в Карпатах травмувалися й відпочивальники на квадроциклах. Пара з Харкова у лікарні. Хто відповість за людські каліцтва, якими бувають туристичні сюрпризи, це треба бачити, аби вціліти самим. Крем від засмаги для прогулянок на високогір'ї. Парасоля, тепла куртка. О, і резинові чоботи обов'язково. Ці непоєднувані, на перший погляд, речі нині неабияк доречні в Карпатах. Бо райдушні прогнози лише підігрівають очікування незабутнього відпочинку в горах. Але реальність вас може неабияк шокувати і травмувати. Бо реальність під час травневого відпочинку на природі може бути ось така. 8 травня, Кривопільський перевал. Ну, весною мого рані.
Раптова зима в Карпатах просто приголомшила у травні. І це не єдиний сюрприз, який може зіпсувати відпочинок і навіть здоров'я. Мы упали с квадроцикла, ну, не справились с управлением, и мы улетели во враг. Так завершився вікенд для цих харків'ян. Квадроцикли вони орендували у місцевих мешканців. Щедрі гуцули транспорт дали. І навіть не поцікавилися, чи мають клієнти водійські права. Не було ніяких ні інструктажів, ми просто сіли, нам показали, як нажати тормоз, газ. Там переключить передачу. У пацієнтки була закрита травма живота і забої та ссадини обличчя. І у пацієнта були забої так само обличчя. Закрита травма черевної порожнини. Власник квадроциклів за здоров'я своїх клієнтів, схоже, не надто переймається. Навіть коментувати цей інцидент не хоче. Більше того, сам вимагає від постраждалих компенсацію. Він як би хоче, щоб ми заплатили повністю за цей квадроцикл. 2000 євро. Петро теж здає в оренду квадроцикли і займається цим уже 5 років. Про прикру історію з харків'янами знає. Каже, такої аварії не сталося б, якби з ними за правилами був інструктор. Квадроцикл береться тільки з інструктором, тільки з інструктором. Повнолітні діти сідають з дозволу батьків, з батьками в повній амуніції. Обов'язково мають бути рукавиці, такі як на мені. Обов'язково повинен бути шолом, очки. Безпека відпочивальників лише у їхніх руках, наголошують юристи. Якщо берете, бодай, якусь техніку на прокат, не лінуйтеся поцікавитися умовами, підписати договір і уважно його прочитати. Це вбереже ваші нерви та гроші, якщо станеться якась аварія. Коли люди брали в оренду цей транспортний засіб, вони повинні були в підприємстві перевірити умови, згідно яких надавалася ця оренда, і безпосередньо до цих умов, хто несе матеріальну відповідальність за пошкодження майна підприємця. Якщо особи цього не виконали і вони якимось чином віднеслися до цієї ситуації, давайте так, добродушно або ж халатно, то, на превеликий жаль, це є їхні проблеми. Тому що людина, якої взяли транспортний засіб, може сказати про те, що це були особисті договірні відносини. Він може сказати, що вони попросили мій транспортний засіб і я їм його надав. Але ж побита техніка – то найменша проблема. Через хвилинну легковажність туристи можуть втратити здоров'я і навіть життя. 2 роки тому зі, здавалося б, цілком безпечної канатки зірвався 19-річний хлопець і загинув на очах у батьків та коханої дівчини. Назаре, скоро пес доганяє! Слідство тривало більше півроку, і підприємця, власника атракціону, суд визнав винним у вбивстві з необережності. Чоловікові дали 4 роки тюрми, але відпустили одразу ж після оголошення вироку. Потрапив під амністію. Судом винесено вирок про притягнення до кримінальної відповідальності і застосовано закон України про амністію. Засудженого звільнено від відбування покарання. Експерти не приховують, небезпека чатує на туристів в Україні буквально на кожному кроці. Адже в розпал туристичного сезону заробити на цьому намагається будь-хто. Ну, звичайно, що таке явище поширене. Багато людей не мають ніякої кваліфікації, вони займаються туризмом. Так? Це ті самі гіди, не знаю, рафтинг, квадроцикли. Звичайна людина закупила рафти і починає займатися рафтингом. Ми говоримо за туристів як дорослих людей. Кожен турист повинен розуміти, що його життя залежить від нього самого. Фахівці радять за будь-якої пори року не забувати головне правило – відпочинок на природі не пробачає жодної легковажності. А особливо в Карпатах важливо повернутися з походу не просто з неймовірними враженнями, а ще й живим і здоровим. І я вам скажу, наші приміські ліси чи навіть Карпати – то ще квіточки. Зовсім інша справа – суворі простори Камчатки. Тільки погляньте, що там може чекати на туристів. Величезних розмірів ведмідь обікрав мисливців, які навіть у ліс не встигли піти, просто припаркувалися на узбіччі дороги. Хижак відкрито, без жодного остраху, підійшов до машини і витяг з неї туристичний холодильник із запасом харчів. Усе це дивовижним чином ошелешеним чоловікам вдалося зняти на відео. Вони навіть стріляти почали.
Вверх, а, Влад! Стой! Але навіть постріли в повітря хижака не налякали. Так він холодильник уліз і поволік. Так що будьте обережні, відпочиваючи на природі під час травневого сезону. Тут і без ведмедів небезпеки вистачає. Хай біда обходить нас стороною. На все добре і до зустрічі!